Аби взимку було тепло, мешканці житлових будинків дедалі активніше приймають участь в муніципальній програмі «Теплий дім», стверджують його розробники. Лише восени замінено вікна та двері на енергозберігаючі в 40 під'їздах. Переваги програми відчули жильці п'ятиповерхівки на вулиці Короля Данила. Муніципальні інвестиційні управляючі компанії розповідають, спочатку до них звернулися мешканці лише двох під'їздів. Як тільки розпочалися роботи щодо заміни вікон, інші мешканці вирішили також не прогавити свого шансу. Це будинок Короля Данила 7А, в якому цього місяця, протягом цього і попереднього місяця поставлені замінені вікна на сходинкових клітках у всіх чотирьох під'їздах і разом з ним комплексно замінені і вхідні двері. Тому що ці старі двері дерев'яні, прийшли в негідність, мешканці виявили бажання. І ми поміняли їм на нові металічні утеплені двері з кодовим замком. Мешканці будинку на Пилипа Орлика вирішили замінити старі вікна на дещо більше металопластикові конструкції. Вони не лише зберігають тепло в під'їзді, але й пропускають достатньо денного світла. Відтак власники квартир зекономлять ще й на оплаті за електроенергію, зазначають фахівці управляючої компанії. За нові вікна мешканці заплатили лише 30% від їхньої загальної вартості. Решту витрат покриває міський бюджет. Співфінансування 70% йде з міського бюджету, 30% мешканці. Ви бачите, що під'їздів стає все більше і більше, де відремонтовані вікна, також де є потреба, міняються двері. Тому робота далі триває, робота не зупиняється. Це дуже важливо, що в період, коли нам треба економити газ, коли нам треба запроваджувати енергозберігаючі технології, мешканці міста Франківська, за що їм вдячний, готові спільно це робити з міською владою. Бажаючих замінити вікна та двері на сходових клітках не бракує. Своєї черги очікують мешканці близько 200 будинків. Віра Лучин, Сергій Царик, новини на Вежі.